Карнавальною ходою вулицями Мюнхена відсвяткували традиційний жирний вівторок, так в Західній Європі називають переддень початку Великого посту. Кульмінація свята – танок крамарів. Таке дійство можна побачити лише в Мюнхені. Продавці з місцевих ринків і крамничок вбираються в яскраві костюми і танцюють на центральній площі міста. Це свято з'явилося ще в середньовіччі і символізує завершення зими.